Смачна вулична їжа, різноманітні конкурси та розіграші. Перший фестиваль міської культури та урбаністики «Urban Fest Рівне» пройшов на вулиці Словацького 3, яка тепер носить назву Словацького 3 Арт. Сьогодні вперше в Рівному відбувається подібна подія «Urban Fest». Ось ми собі за мету ставили привернути увагу людей, можливість поспілкуватися, комунікувати між собою про те, як змінити наше місто, як це місто має стати сучасним. Нового формату, ось із якими проблематиками кожен зустрічається. Дизайнер проекту «Артдворик» зізналася, що насамперед намагалася зробити зручне та цікаве місце для відпочинку. Було дуже цікаві задачі, бо починали з філософії, що має для людей означати цей дворик. І, звичайно, якісь функціональні штуки ми потім вже напрацьовували. Дуже хотіла, щоб цей дворик був громадським простором повністю для міста, для кожного з нас, від маленького до більших людей, до пожилих навіть. Хотів застосувати такі європейські якісь досвід, вже, коли є дуже багато озеленення, коли є такі меблі, де можна, антивандальні. Саме тут, на новій арт-вулиці, організатори планують в майбутньому і створити перший у Рівному мурал. Зараз в рамках фесту зорганізували людей, класна команда, яка над цим працювала. І одним завданням фесту є збір коштів під просторові проекти в міста Рівному. Перший фест стосується арт-дворику 3 Арт. І маємо надію, що це буде класна у нас традиція, що мешканці долучаться до цього, кожен зробить якийсь свій внесок, хтось справами, хтось, можливо, коштами. І ми зможемо, створивши зараз один арт-дворик, ми зможемо далі реалізовувати різні просторові проекти в місті Рівному. І фест – це є така допомога якби в реалізації, в розвитку нашого міста. Організатори фесту кажуть, головне, чого прагнуть – змінити, оживити різні куточки міста та надати можливість містянам відкрити Рівне через дворики, вулиці, парка, фабрики та багато цікавих міст, які просто не помічають у повсякденному житті. Самі ж рівняни зізналися, що це найкращий захід, який проходив в Рівному, бо вони самі можуть внести зміни до ландшафту свого міста. Дуже радий, що такі всякі речі в нас в Рівному проводяться. Взагалі в нас мало якоїсь, навіть на відміну від сусідніх міст, якоїсь такої фестивальної, якоїсь такої молодіжної культури, вона в нас не розвинена. І дуже радий, що отак от проводиться, і що попри холод, такий нормальний холод, що є відвідувачі, що якось сподіваюся, що такі речі будуть частіше проводитись в нашому місті і стануть набагато масовішими. Учасники фестивалю чекали цікаві завдання для пізнання міста. Міський квест невідомими двориками Рівного та вечірня екскурсія містом. Також рівнян очаровувала сучасна етнічна музика та незабутнє фаєр-шоу. Організатори надіються, що зібрані кошти на фестивалі допоможуть у втіленні проєкті «Словацького 3 Арт». І вже навесні розпочнеться робота по зміненню дворика, і що ця подія надихне рівнян і стане традицією. Анастасія Дубина, Павло Невесенко. У ритмі подій.